5 жовтня близько 4-ї години ранку до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Чемунин Мукачівського району. Як стало відомо, горів житловий будинок, де на той момент знаходилися троє осіб. Як розповіли очевидці, молоду 21-річну маму посеред ночі розбудило немовля своїм плачем. На той час вся кімната була вже в диму. На місце загорання прибули вогнеборці 17-ї та 19-ї державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачева, а також державного пожежно-рятувального поста села Велика Добрунь Ужгородського району. Дві машини тут стояли, пожежні, потім ще третій приїхав, три машини були, то поліція прийшла. Троє вони теж були, і потім швидку. Я коли вийшов, то вже затушили. Якраз повітрювали вже, щоб дим вийшов. То нічим було тут дихати. В кімнаті, де й виникло полум'я, перебувало троє осіб, серед яких немовля. Їх з ознаками отруєння чадним газом швидкою допомогою доставили до лікарні. Так нормально, так казати, що треба там позирати дітей цілою ночі, один день. Не знаю, більше нічого. Та я спілую за те, що йду обратно в лікарню. За словами лікарів, станом на сьогодні життю постраждалих нічого не загрожує. Причина пожежі та збитків встановлюється.